Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Некапот Авто. Сьогодні у нас рубрика «Не все так однозначно». Ми сьогодні торкнемося темної сторони електромобілів. І сьогодні ти дізнаєшся, коли з'явився перший електромобіль і чому вони зникли ще в 20 столітті. Чи врятують електромобілі світ від екологічної катастрофи? Чи заощаджуєш ти, купуючи електромобіль? Ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви хочете ще подивитись. І підписуйтесь, залишайтесь з нами надовго. Заварюйте чайок-кофійок. Приємного вам перегляду. Електромобілі існують вже більше століття. І хоча зараз вони повертаються, колись вони були нещадно забуті. Давайте зануримось в минуле і дослідимо, чому так стало. Електромобілі можуть здаватися новим явищем в наші часи. Але чи знали ви, що перший електромобіль був винайдений у 19 столітті, а саме в 1837 році видатним шотландським хіміком Робертом Андерсоном? А давайте тепер перенесемося у 1891 рік. В цьому році Вільямом Моррісоном було розроблено перший електричний автомобіль. Він розганявся до 14 миль в час та міг проїхати на одному заряді до 13 миль. Не дивлячись на те, що електромобілі були винайдені ще в 19 столітті, вони почали набирати популярність лише на початку 20 століття. Насправді, у 1900 році електромобілі становили третину усіх автомобілів, які були випущені на той момент. Але чому ж вони зникли? Одна з причин – винахід двигуна внутрішнього згорання. Автомобілі на бензині були дешевшими і мали більший запас ходу, що робило їх більш практичними для подорожей на далекі відстані. Крім того, відкриття нафти в США і подальший розвиток нафтової промисловості зробили бензин більш доступним і легкодоступним, що ще більше сприяло зростанню популярності автомобілів на бензині. Іншим фактором, що призвів до занепаду електромобілів, була обмеженість технологій того часу. Перші електромобілі мали обмежений запас ходу і тривалий час заряджалися, що робило їх непрактичними для подорожей на далекі відстані. Крім того, акумулятори, які використовували в цих автомобілях, були дуже важкими і дорогими, що робило їх менш практичними для повсякденного використання. Незважаючи на свою ранню популярність, електромобілі поступово зникли з доріг на початку 20-го століття, замінені автомобілями з бензиновими двигунами. Але з розвитком технологій автомобілі на батарейках починають повертатись уже в наші часи. Автовиробники наголошують, що електротранспорт дасть змогу позбутися викидів парникових газів, зекономити гроші на паливі, та що електромобілі спасуть нашу землю від екологічної катастрофи. Чи дійсно це так? Давайте розбирати. Електромобілі стають дедалі популярнішими. І на те є вагомі причини. По-перше, давайте поговоримо про матеріали, які використовуються для виробництва електромобілів. Хоча це правда, що електромобілі не виділяють парникових газів під час руху, процес виробництва цих автомобілів далеко не екологічний. Батареї, що використовуються в електромобілях, містять безліч рідкісних і цінних металів, таких як літій, кобальт і нікель. Видобуток і виробництво цих металів може мати руйнівний вплив на навколишнє середовище, включаючи забруднення води, ерозію ґрунту та вирубку лісів. До речі, Китай виявився першою країною у світі, яка переконалася на власному досвіді, що екологічність і економічність електромобілів – це грандіозна афера і обман. Частка використання електротранспорту в Китаї найвища у світі. Наприклад, у Шанхаї весь муніципіальний транспорт, поліцейські, швидкі, таксі, а також значні 80% приватного транспорту – це електрички. А смог, який висів над містом, так і залишився. Навіть більше став. У 2016 році в Тяньгуні в річці поруч із літієвими родниками спливли тисячі мертвих риб. По берегах знаходили туші курів і яків, які напилися цієї води, отруєні відходами від виробництва літію компанією Ганзіс Хоу Ронгда. Це вже був
третій подібний інцидент за 7 років у цьому регіоні. Літій зазвичай залягає досить близько до поверхні землі. Його зазвичай купають відкритим способом. Але це зовсім не означає, що видобуток металу не шкодить навколишньому середовищу. Адже для того, щоб отримати з вихідної сировини карбонат літію, потрібно від 12 до 18 місяців часу. Літій чистять від домішок досить варварським способом – шляхом вилоговування в кислотних басейнах на відкритому небі. При цьому, щоб отримати всього 1 тонну літію, потрібно безповоротно знищити 2 мільйони тонн прісної води. І якщо екологічне пекло на землі існує, то воно має саме такий вигляд. Виготовлення літієвих батарей ще й дуже енерговитратне. У процесі виробництва тільки 1 кВт потужності батареї в атмосферу викидається близько 170-200 кг CO2. Таким чином, електромобіль, в якому встановлена новенька батарея на 100 кВт-годин, ще не встигнувши проїхати жодного кілометра, вже виконала в атмосферу близько 17 тонн вуглекислого газу. Для прикладу, середній седан з 1,5-літровим бензиновим двигуном викине стільки ж парникових газів лише після пробігу у 100 тисяч кілометрів. Ну гаразд, припустимо, ми випустили новенький електромобіль. Тепер нам його потрібно періодично заряджати електроенергією, яка теж безкоштовно з чарівної країни не з'являється. І тут з'являється другий ризик – інфаркту дупи для лицемірних екоактивістів. Хоча електромобілі безпосередньо не спричиняють викидів CO2, електростанції, які виробляють електроенергію, що використовується для зарядки цих самих автомобілів, часто покладаються на викидне паливо. А це означає, що викиди просто переносяться з одного транспортного засобу на електростанцію. Насправді, в країнах, де поширені вугільні електростанції, загальні викиди від електромобілів можуть бути вищими, ніж від бензинових або дизельних транспортних засобів. Річ у тім, що 85% від усієї світової електроенергії досі у 2023 році виробляється шляхом спалювання вуглеводнів. І Китай не виняток. З переходом на електромобілі кількість спалюваного вугілля на китайських теплоелектростанціях тільки зросла. Ось звідки ущільнення смогу в Шанхаї. А давайте тепер трохи цифр. На кожну отриману з вугілля кіловат-годину у повітря викидається близько 280 грам CO2. А під час вироблення еквівалента 1 кіловат-години енергії на середньостатистичному бензиновому 1,5-літровому ДВЗ у повітря викидається 180 грамів CO2, які до того ж нейтралізуються каталізатором у вихлопній системі автомобіля. Ну і про яку ж екологічність електричок взагалі може йтись? Літій сам по собі надзвичайно небезпечний і нестабільний хімічний елемент. Літій самозаймається від сильного удару, нагрівання або потрапляння у нього вологи. Горить літій не гірше напалму, загасити його складно. Ну а під час горіння він виділяє весь спектр не найкорисніших для організму сполук, що робить утилізацію відпрацьованих батарей технічно складною і часто зовсім неможливою. Тому відпрацьовані батареї воліють складати в могильник для небезпечних хімічних речовин і засипає це все землею. А це ж дуже екологічно і дуже по-зеленому. І ще, просто подумай, що буде в разі потрапляння електрички дуже сильне ДТП. Ще один аспект, який потрібно враховувати, це термін служби акумуляторів електромобілів. Хоча багато виробників автомобілів стверджують, що їхні батареї можуть прослужити більше 10 років, реальність трохи інша, що більшість батарей потрібно буде вже замінити через кілька років використання. В ідеальних умовах літієвий акумулятор має витримати приблизно до 1000 циклів заряду-розряду протягом 5 років. Однак кожен цикл заряду-розряду, недозаряд, перезаряд, висока температура і великий розрядний струм тільки прискорюють процес деградації в 2, а то і в 3 рази. Про це добре знають власники 3-5-річних Nissan Leaf з Японії. Ліфи-води, якщо згодні,
поставте вподобайку. Спочатку такі ліфи могли проїхати на одному заряді близько 200 км. Але з кожним новим зарядом акумулятора він деградував. Через 2 роки максимальний пробіг на цьому ліфі становив 160 км. Через 3 – 140. А потім спритний япошка, власник цього автомобіля, програмно коригував показання за допомогою програми LeafSpy і продав на аукціоні свою електричку Вані або Петі, який думав, що купує гарний, надійний електромобіль. І зараз як буде економити на бензині. Після першої ж зими він виявив, що фіксики загасили кілька палець індикатора заряду на приборі, а реальний пробіг впав до 100 км на одному заряді. Ваня або Петя вирішують поміняти акумулятор і з неприємним здивуванням виявляють, що новий акумулятор для ліфт коштує дорожче, ніж машина, яку він купив, або 2/3 від вартості нового ліфта. Тоді Ваня або Петя тим же LeafSpy тимчасово повертають палець індикатора на місце і зливають цю електричку наступному власнику, який думає, що він буде зараз економити на бензині. А те, що 24 кВт батарея за фактом має ємність 10-12 кВт, він дізнає вже потім, коли захоче її розкладати. Дякую усім, хто додивився до кінця про темну сторону електромобілів. Став лайк і підписуйся, щоб отримати більше інформації для роздумів.